we have here to start off is the emergency bandage. Почнемо з компресійного бандажа, також відомого вам як ізраїльський бандаж. Він призначений для контролю за кровотечею будь-де на вашому тілі. Його можна застосовувати до будь-якої частини тіла – голови, шиї, рук, ніг, а також тулубу. Ви також можете використовувати його самостійно, якщо поруч немає нікого, хто міг би вам допомогти. Візьміть компресійний бандаж і замініть руку пацієнта прямим тиском з боку перев'язувального компонента пов'язки та попросіть пацієнта надалі тиснути на пов'язку. Попрохайте пацієнта підняти руку для зручності накладення, а потім почніть обгортати бинт. Щойно ви дійшли до руки, просто приберіть її вбік та тисніть уже власноруч. Простягніть бандаж через аплікатор тиску, а потім у зворотній бік, і переконайтеся, що він чинить помірний тиск на рану. Продовжуйте обертати бандаж навколо руки, тиснучи не надто сильно, але достатньо, щоб контролювати кровотечу. Якщо вам треба застосувати більший тиск, просто поверніть бинт на 360 градусів і переконайтеся, що цей вигин тисне прямо на область пов'язки. Коли ви дістанетеся кінця бандажа, просто закріпіть гачки в самому бинті, що зафіксує його на місці та не дасть йому розв'язатися. Іноді буває складно накладати компресійний бандаж на своє тіло, особливо коли йдеться про руку. Однак я покажу вам, як зробити це без жодних труднощів. Насамперед, ви маєте виявити рану. Припустимо, що в мене з руки тече кров. Спершу варто застосувати прямий тиск на рану. Тим часом ви можете іншою рукою взяти компресійний бандаж. Щоб відкрити сам бандаж, ви можете використовувати іншу руку, якщо вона дієздатна. Якщо ж ні, відкрийте бандаж зубами. Дістаньте пов'язку з герметичної упаковки. Щойно ви дістанете бандаж з упаковки, покладіть його безпосередньо на рану та переконайтеся, що подушечка чинить тиск на рану. Потім закріпіть пов'язку, щоб вона не зісковзувала. Далі вам треба обернути пов'язку та протягнути її через аплікатор тиску. Після цього протягніть її назад і продовжуйте тиснути. Ви можете просто покласти її поруч із собою і власноруч тиснути сильніше. Насамкінець, огляньте інші частини свого тіла, щоб побачити, чи є ще якісь кровотечі, які потрібно зупинити. Зараз я продемонструю, як накласти компресійний бандаж на рану голови. Насамперед, визначте, де на голові розташована рана. Припустимо, що вона ось тут, на правому боці голови. Попросіть пацієнта покласти праву руку на рану та натиснути на неї. Візьміть компресійний бандаж та замініть ним руку пацієнта. Запитайте пацієнта, чи притомний він достатньо, аби продовжувати натискати на перев'язувальний компонент. Далі почніть обгортати бандаж навколо обличчя, проте будьте уважні. Де закривайте очі пацієнта, поверніть бандаж у зворотній бік, щоб ви мали змогу простягнути його через аплікатор тиску. А потім знову поверніть бандаж у зворотній бік. Тільки-но ви це зробите, обгорніть його навколо голови та переконайтеся, що ви застосовуєте помірний тиск, після чого продовжуйте обгортати. Знову діставшись аплікатора тиску, простягніть бандаж униз і переконайтеся, що він закріплений безпосередньо навколо затискача та підведіть його до підборіддя. Підніміть бинт через голову, переконавшись, що ви постійно тримаєте пов'язку під тиском. Потім знову оберніть бандаж навколо аплікатора тиску, після чого поверніть його у зворотній бік. Далі продовжуйте обертати його навколо голови, забезпечуючи тиск на перев'язувальний компонент. Діставшись кінця бандажа, просто зачепіть гачки, щоб бандаж не розв'язався, а потім ретельно огляньте пацієнта, аби переконатися, що ви не закрили його очі,
І що до кровотечі застосовується помірний та ефективний тиск. Попросіть пацієнта прибрати руку від рани, а потім знову відтворіть цей тиск, наклавши пов'язку безпосередньо на рану. Попрохайте пацієнта підняти іншу руку і покласти її на голову, після чого обертайте бандаж під пахвою, щоб він щільно затягнувся в самій пахві. Потім приберіть руку пацієнта з пов'язки, поки ви обертатимете її, після чого пацієнт має знову покласти руку на те ж місце. Це допоможе тримати пов'язку на місці. Після цього простягніть її через аплікатор тиску, потім поверніть бандаж у зворотній бік, після чого почніть обертати його навколо шиї та пахви. Далі просто продовжуйте обертати бандаж, застосовуючи сильний або помірний тиск. Однак уникайте надмірного тиску, аби не перекрити пацієнту дихальні шляхи. Постійно говоріть із пацієнтом і стежте за тим, щоб він залишався притомним упродовж усієї процедури. Тільки ви дістанетеся кінця бандажа, зачепіть гачок на кінці бандажа, щоб зафіксувати його. Насамкінець попросіть пацієнта опустити ліву руку, а потім натисніть, але не надто сильно на шию, щоб перевірити, чи зупинена кровотеча.